Волонтерський арт-десант у ці дні гастролює Західною Україною. 20 лютого, в День пам'яті героїв Небесної Сотні, музиканти виступили у Тернополі. Для місцевих глядачів вони виконували ті ж композиції, які ще кілька тижнів тому ними насолоджувались наші бійці на передовій. Вітер по степу пісню співає про Україну. Плаче невин. Темні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть. А як ніби стали очі, чорний дим от пожарища. Світлана Мировода грає на незвичайному інструменті. Це гітара-прапор. Такі інструменти є ексклюзивними. Їх виготовили у Львові спеціально для наших солдатів, котрі воюють на Сході. Вона тільки випускається конкретно на наше замовлення. А чому почали випускати ці гітари? Тому що ми їх даруємо талановитим хлопцям, бійцям, які грають, або навіть ми колись трапили, що взагалі має музичну освіту боєць. Ну, а так от гітари не було. Колись прийшов до нас музикант, підійшов на концерті, маестро його позивний, і він таке соло зіграв на гітарі, а гітари не було. То, власне, вже йому і вже кілька гітар ми подарували туди безпосередньо на схід, а цю мені як арт-волонтеру теж наш арт-десант подарував. Вхід на концерт був безкоштовним, але при вході стояла скринька, куди кожен міг пожертвувати гроші для воїнів у зоні проведення бойових дій. В Ковелі це було десь 6 тисяч гривень, передали бійцям добровольчих батальйонів, правий сектор. Зараз ми зібрали приблизно десь 15 тисяч за два концерти. Знову ж таки, от хлопці вже дзвонять з правого сектора і з Карпатської Січі. Напевно, що будемо купляти глушники, вони замовляють. Ну і там деякі ще необхідні речі. Арт-десант – це музиканти-волонтери, які об'єдналися, щоб разом виступати на Сході перед нашими воїнами. Протягом минулого року там уже відбулося кілька сотень концертів. Поїздки такі, наприклад, на 5-6 днів. І за кожен день ми можемо давати іноді по 3-4 концерти. І це можуть бути не тільки, скажімо, там клуби чи будинки офіцерів. Це дуже часто є просто небо в лісосмузі, біля танків, десь біля бліндажів, на стерні. В день артилериста ми взагалі виступали біля градів, які відійшли, були від лінії фронту. Арт-десант уже виступив у Івано-Франківську та Хмельницькому. Наступне місто на черзі – Вінниця. Після цього артисти повернуться на схід до наших воїнів, щоб між бойовими чергуваннями вони могли відпочити під звуки української пісні. Для них це дуже потрібно. Для них це більш потрібно, ніж навіть якась така матеріальна допомога. Тому що їм важливе, увага важлива і те, що про них дбають, пам'ятають, люблять. І коли ми вже закінчимо свій виступ, вони нас міцно обіймають і кажуть, ми так, як ніби вдома побували.